Дякую Патріарху Руслану за запрошення, за можливість поспілкуватися із святими отцями. Такої кількості святих отців я бачила хіба що коли був візит Іоанна Павла ІІ до Києва, більше ні разу. Хочу коротенько повідомити вам дану особу, щоб ви знали, з ким маєте справу цього разу. Йдеться про людину, яка присвятила, може це пафосне слово присвятила, яка пропрацювала все своє трудове життя, це вже 40 років, в архівах, і вивчаючи архівні документи, і також не лише архівні документи, але й розумні книги, написані розумними людьми. Це, в цьому полягає робота науковця. І, зокрема, потім, опрацьовуючи ці всі матеріали, наше завдання – писати також свої тексти. А які вже вони виходять, то вже не мені судити. Отже, в 1999 році, в результаті багатьох років пошуків в архівах, досліджень, літератури, захистила кандидатську дисертацію на тему «Римо-католицька політика радянської влади щодо Римо-католицької церкви в Совєтській Україні в міжвоєнний період», тобто між Першою і Другою світовою війнами. Йдеться саме про територію, яка належала в цей період до Совєтського Союзу, територію України. І з тих пір, фактично, це вже не зовсім хобі, а це мої такі професійні заняття, які я не припиняю, незважаючи на те, що вже досягла пенсійного віку. І вже тепер, як професійний історик, і як незалежний історик, і як працівник Академії наук, також продовжую оці дослідження і намагаюсь свої знання, які накопичені за багато десятиліттів, донести до людей. Мені здається, що у нинішній момент це зовсім не зайве. І в різних середовищах, серед різних верств населення, і не лише серед римокатоликів. І головна мета цього – це знайти порозуміння. Знайти порозуміння між людьми, громадянами нашої держави, незалежно від їхнього етнічного походження, незалежно від їхнього віросповідання, політичних поглядів. Тому що залишаюся на таких позиціях, як і представники інтелігенції 19 століття, що все-таки поширення знань дає якийсь позитивний результат. Хоча це зовсім нелегка справа і не завжди плідна. Отже, хочеться привітати вас, святі отці, із тим, що наближається великий ювілей дієцезії, 700-річчя з її заснування. І перед кожним із вас постає завдання, який вклад зробити, готуючись до цього ювілею. А все велике складається із маленьких частинок, в тому числі історія дієцезії, яка ще не до кінця написана, лише частково. Вона складається, зокрема, із історій ваших парафій, які ви очолюєте, в яких ви працюєте безпосередньо. Буквально нещодавно я, готуючись до зустрічі з вами, ще раз звернулася до сайту дієцезіального, подивилася, як представлені парафії, в яких ви працюєте. Так. Я ще одягну окуляри, бо може щось треба буде прочитати, я вже не дуже бачу. Подивилася на сайті інформацію, як представлені ваші парафії, історія їх, і склалося неоднозначне враження, тому що по деяких парафіях є доволі така ґрунтовна інформація, а по деяких парафіях – зеро. А так просто не має бути. З таких дуже простих причин, що історія була, вона була повнокровна, насичена дуже багатьма подіями. Жили люди, діяли, церква функціонувала, і треба все це відобразити. Перед вами, звичайно, стоїть дуже велике завдання. Я розумію, що основне ваше
основна ваша функція, ваше завдання полягає зовсім в іншому. Водночас ми завжди маємо повинні мати якийсь ширший погляд, і також маємо займатися тим, що, здавалось би, є маргінальним. Історія ваших парафій – це не щось маргінальне, я вас запевняю. Вона була дуже насичена, і вона варта того, щоб у неї заглибитися. Все це дуже непроста справа, хоча підйомна. Ще хочу сказати такий побічний сюжет, коли Україна стала незалежною, і одна з перших публікацій українських істориків – це була така дуже груба книга великого формату, і називалася вона «Репресоване краєзнавство». Історики з різних регіонів України домовилися між собою і видали цю книгу. Кожен описав якийсь сюжет, який знайшов, підтвердив документально в архівах. Йдеться про долю краєзнавців, тих людей, істориків, і фахівців, і аматорів, які намагалися вивчити історію своєї краю, свого регіону, зокрема, міста, чи села, чи місцевості. І, як виявляється, усі вони були знищені більшовицькою владою, переважно в кінці 30-х років. Ця книга така груба. Там багато прізвищ фігурує цих жертв більшовицького режиму, і вони стали жертвами лише через те, що вивчали історію рідного краю, намагалися її донести до своїх співвітчизників. Ми зараз, на контрасті, я хочу вам сказати, що ми зараз живемо зовсім інший час, і у вас зовсім інші можливості. Цією справою можна займатися не лише безборонно, вона вітається. У нас у суспільстві, також у ваших парафіях, існує величезний запит на історичні знання. І якщо ви зможете мобілізувати когось із своїх парафіян, які мають нормальну гуманітарну освіту і зможуть вам допомогти, якщо ви самі також зможете до цієї справи долучитися, це буде дуже велика ваша заслуга. І це варто зробити. Ми історики світські, ми завжди готові вам допомогти. Нас багато доволі, йдеться про кілька тисяч істориків фахових, які працюють в Україні. Це і працівники інститутів академічних, але не лише, різних університетів, які функціонують в різних регіонах України. І крім того, вже дуже багато напрацьовано. Цілі стелажі у бібліотеках, присвячені, де стоять публікації, присвячені регіонам України. У дуже багатьох із цих публікацій йдеться також про Римо-католицьку церкву, про віруючих, про духовенство. Варто лише звертатися до цих публікацій, і вони вам дуже допоможуть у вашій роботі. Вам також варто звертатися до архівів, тому що архіви – це пам'ять. Це пам'ять, яка відкладена в документах, і ця пам'ять дуже важлива, і вона така, що перевіряється. Оці джерела архівні, вони дають змогу, вони такі різноманітні, що вони дають змогу перевіряти інформацію. Не зупинятися на чомусь одному, на чиїсь одній думці, бо вона, можливо, може бути хибною. Але вони, ці архівні документи дають змогу оцінювати якусь ситуацію, якесь явище, якісь дії в історії Римо-католицької церкви чи вашої парафії із різних точок зору. І це дуже цінно. Слід зауважити, що Україна зараз, це не моя думка, це загально прийнято в істориків різних країн, в Україні зараз існують одні з найліберальніших у світі правил доступу до архівних документів. Звичайно, що архів – це не бібліотека. Там нема такого, що ми приходимо до бібліотеки, знаємо, яка нам потрібна книга, чи звертаємося до бібліотекаря, і він нам допомагає знайти. І хіба що або береться із відкритих фондів книга стележа і кладеться перед читачем у читальному залі, або через кілька годин можна почекати в читальному залі, приноситься сховище, де глибоко ці книги заховані. Це не бібліотека. В архіві треба трошечки набратися терпіння. Там документи не лежать на поверхні. Це
Це трохи більша праця, складніша, але вона можлива. І з власного досвіду можу сказати, що ну, практично не було такого документу за всі роки, от, починаючи з 91-го року, до якого мені, наприклад, не можна було добитися. Раніше чи пізніше, але цей документ видавали. Бувало таке, що видавали тут же, так як в бібліотеці, звертаюсь до архіву, і мені буквально через кілька хвилин приносять і кладуть на стіл в читальному залі течку із цими документами. А був випадок, коли я добивалася документи про репресованого уманського ксьонза 20 років. 20 років мені їх не видавали. І я їх нарешті здобула у 2013 році. Єдине, що заборонили мені тоді, це було літо 2014 року, мені тоді були неліберальні правила роботи в архівах, гірші значно при Януковичі. Московські правила, і дозволили лише вручну переписувати. А оскільки справа складалася з кількох таких грубих томів, які лежали переді мною на столі, і треба було за кілька днів опрацювати цю справу, то треба було її перечитати, вибрати ті кілька документів, які я поздужую переписати для себе, саме ті, бо і решту я просто не встигну. От. І оце швидким почерком, дуже швидко переписувала у загальні зошити ті документи, які вважала, що вони мені найбільш необхідні. От. Але все-таки цю справу видали. Так що це робота в архівах – це дуже почесна і доступна. Єдине, що попереджаю вас, що вона доволі є складна. Якось мені довелося опрацьовувати документи, теж багатотомна справа, 1935-1936 року. У 1935 році були заарештовані група ксьонзів, які працювали якраз на території нинішньої Хмельницької, Житомирської, Київської області, в тому числі настоятель костьолу Святого Олександра в Києві. На той час це був німець Алоїс Шенфельд, отець. І ця справа була така дуже складний заголовок, багато там було слів, ці НКВД-сти її озаглавили. І там фігурувало слово «фашистська». Ну, тобто ксьонзів називали фашистами. Що це була начебто ксьонзи із цих територій, в тому числі апостольський адміністратор України Яхневич. Їх звинувачували НКВД у тому, що вони є фашистами, і їхні прихожани, парафіяни також фашисти, і створили розгалужену фашистську організацію антисовєтською. От, і от таке облаштували НКВД справу. І не лише на підставі цієї справи, а ще декількох інших. Я зробила публікацію в одному журналі, таку товстий журнал, велика була публікація. І одного разу мені дзвінок ввечері. Тоді ще були стаціонарні телефони, бо то були ще 90-ті роки. Я піднімаю трубку, мені один також дослідник, він не професіонал, не історик, але також досліджує історію Римо-католицької церкви, публікації робить, знайомий мій по читальних залах. І він мені робить догану. Каже, що як ви могли, Наталія Степанівна, не писати слово «фашисти»? А я кажу, ну тому що ці люди не були фашистами. Я, ну, як не були, каже, фашистами? Ну вони ж там названі фашистами. А я кажу, а ви, шановний, дивилися, хто їм дав таку назву? Це НКВД-сти їм дали таку назву. Це не є правда. Ці люди насправді ніякою протизаконною діяльністю не займалися, антинародною не займалися і не створювали ніяких організацій. Вони всього-навсього були святими отцями, були настоятелями в своїх парафіях і здійснювали свої безпосередні функції. А їм приписали, це було фальшиве, облудне обвинувачення. А він каже, ні, ви маєте дотримуватися тієї самої лексики, що і в справі. То хотіла б якраз застерегти вас, зокрема, що ці документи, з якими ви будете працювати, я сподіваюся, що ви будете працювати, що вони дуже складні для сприйняття. Лексика там важка, і емоційно дуже важка, і зразу видно для сучасного дослідника, сучасного читача,
що це фальшовані документи, фальшовані звинувачення. І це треба все подолати. Треба якраз із оцього стіжка сіна видобути оце зерно правди, щоб донести його до нинішніх поколінь ваших майбутніх читачів. Але я сподіваюся, що ви з цим завданням справитеся. Зараз для вас відкриті, як то кажуть, усі можливості. Зокрема, дуже багато написано і видано публікацій з історії Римо-католицької церкви. З тих чи інших сторінок. Таких якихось узагальнюючих, великих томів чи зібрань томів не так багато. Хоча вони також є. Але є багато менших публікацій, з яких ви можете дізнатися, здобути ті чи інші знання. От. І багато деякі вже святі отці цією справою займалися. У вас вже є ваші колеги, які, готуючись до ювілеїв своїх парафій, вже до нас зверталися. Так, наприклад, в 2010 році я сиділа в своєму кабінеті в Інституті політичних і етнонаціональних досліджень Академії, Національної академії наук України. І тут раптом, це був квітень 2010 року, відкриваються двері. І заходить незнайома мені людина, я бачу, що це католицький священник. І він представляється, то був тодішній настоятель Фастівської парафії римо-католицької, отець Ян Пінковський. От. І він прийшов до мене з проханням допомогти підготуватися до столітнього ювілею їхнього храму. А ювілей мав відбутися вже менше як півтора року лишалося. Ну, чим могли, тим допомогли. Вже були, на той час були великі вже напрацювання, тому що до того я опрацьовувала карну справу ксьонза Андрушевича, який був останнім настоятелем у радянські часи, в совєтські часи у цій парафії. Ця справа була опрацьована також багатотомна, тому що тоді заарештували не лише настоятеля, але й дуже багатьох парафіян. Самі документи доволі жахливі були. От. Але вдалося опрацювати багато інших справ, саме цих парафіян. Йдеться про десятки, навіть сотні прізвищ. Вдалося виявити прізвища розстріляних, органістів, закрестьян, прихожанок, причому різних національностей вони були, але саме Фастівського костелу. І тепер, в результаті, от в минулому році, зокрема, відкрилася меморіальна дошка на стіні цього костелу, де вибиті імена дуже багатьох десятків цих парафіян, які були убієні, замучені більшовицьким режимом. Саме лише через те, що вони були віруючими католиками і не зреклися своєї віри. Більшість їх решток, більшості з них лежить у Биківні. Більшість. Деякі в Білій церкві, але в основному у Биківні. От, і до того ювілею 100-річного парафія видала ось таку, наприклад, книгу. От, вона такого напівальбомного типу. Тут дуже багато є фотографій на чудовому папері. Ви зможете ознайомитися, я її залишу тут. У мене вдома ще є. І я зможу залишити тут її в семінарії. Можна буде ознайомитися, подивитися. Єдиного такого взірця, за яким писати можна історію парафії, її не існує. Ваші парафії різні, і в різний час засновані, і різна історія кожної парафії. І ваші підходи також будуть різні, і матеріали у вас будуть різні. Одні парафії засновані нещодавно, як, наприклад, там Обухові чи у Борисполі, а інші засновані 700 років тому. От. І, звичайно, що треба виходити саме із цього. Багатство документальне надзвичайно велике. Нещодавно я мала невеличку бесіду із ординарієм, владикою Віталієм, і він мені повідомив таку, як для нього, сумну новину, що він проконсультувався з деякими істориками в Києві, такі поважні історики, але які не займалися самі Римо-католицькою церквою, в них була інша сфера наукових зацікавлень. І вони йому повідомили, що є зеро знань і публікацій з історії Римо-католицької церкви. І він засумував з цього приводу.
А я з радістю спростувала цю думку, тому що, кажу, вже захищалися дисертації. Вже кілька дисертацій захистилося в Україні і в Польщі по історії Римо-католицької церкви в Україні. От. Тобто є з чим працювати, вже є готові публікації. Знаю з власного досвіду, коли розпочинала свої наукові пошуки з цієї тематики, це було після 1991 року зразу, бо раніше це було нереально, ніхто б ніяких документів не видав в радянський період, то я була дуже розгублена. А чому? Поясню вам. Наприклад, хотіла дізнатися про долю репресованих представників духовенства Римо-католицького. От взяла на роботі лист службовий із проханням, щоб мені видали ці документи. Цей лист був адресований до архіву, тоді він не існував, а до керівництва Служби безпеки України. Тоді ще їхнього навіть відкритого архіву не було. Взяла відпустку за власний рахунок, тому що на роботі не відпускали. І прийшла в головний корпус на Володимирський, лишила цю заяву. Мені пообіцяли впродовж місяця відповісти. І мені відповіли, зателефонували і запитали конкретно, а долі конкретно яких людей я збираюсь досліджувати? Тобто вони просили мене, щоб я назвала прізвище людини, ім'я, по батькові, рік народження, рік репресії, там, місце, де його арештували, яке було. Ну, тобто, все про цю людину. А я ж їм відповідаю, а як я можу повідомити, якщо все це заховано в ваших архівах? Тобто, оцю першу ниточку з клубочка було витягувати надзвичайно важко. Тому що потім, згодом, коли я вже стала працювати як дослідник у читальному залі і вже організували цей архів невеличкий, то я побачила, що щоразу до мене зверталися архівні працівники, там справжні полковники КГБ, до речі, які займалися самі цими репресіями, ветерани оцих всіх справ. І вони дуже багато мали інформації, і з ними було дуже важко працювати, тому що це дуже специфічна категорія людей і специфічна дуже поведінка. Але тим не менше, поступово-поступово вони видавали якісь справи. І мені дуже допомагали публікації. Публікації інших людей, моїх колег, зокрема в Польщі. От, наприклад, у Польщі такий дослідник, монах Дзвонковський, Роман Дзвонковський. Він автор багатьох публікацій з історії Римо-католицької церкви на території Совєтського Союзу. І цілі книги, в тому числі «Льоси духовенства» римсько-католицького, він опублікував. Я їх, ці книги добувала. Мені польські колеги-історики їх, і сама їздила також в Варшаву, в Краків, до Кракова, в інші міста. От, і якраз книжечка по книжечці, потім німецькі колеги стали мені допомагати літературою німецькомовною, російські колеги, українські з різних регіонів. І так поступово сформувалася бібліотека, і вже було легше працювати з архівними документами. Тому що ми були спочатку українські історики, не маючи конкретних знань, ми були як сліпі кошенята. Зорієнтуватися було надзвичайно важко. Якщо траплявся, наприклад, у масиві якихось документів, якийсь один, то в цій такій архівній справі, багато-багато різних документів. І серед них один аркушик затисався, той, що стосується Римо-католицької церкви. Долі якогось ксюнза, долі якоїсь парафії, наприклад, підписний аркуш, де прізвища і підписи віруючих на захист свого костелу. І вони зверталися з цими підписними аркушами до органів влади, до вищих органів влади з проханням, щоб їхніх костел не закривали. І оцей один аркуш, як він затисався. От серед маси багатьох інших, які не стосуються цієї теми, було дуже важко зорієнтуватися спочатку. А от знання літератури, знання чужих публікацій, того, що написано іншими людьми, вже допомогло в подальших дослідженнях. Я чому вам це розповідаю? Для того, щоб ви зрозуміли, що ваш шлях вже значною мірою проторений. Вам не треба тушуватися, розгублюватися, розпочинаючи цю роботу. Тому що це вже не страшно.
це вже доступно. І вам на допомогу прийдуть як дослідники цих справ, професійні дослідники, так уже публікації. І також на допомогу прийде вільний доступ до архівних документів, до цих джерел, справжніх джерел інформації. От, цього немає ні в яких інших країнах. Мені доводилося працювати в архівах Німеччини, Польщі, Австрії, Росії. Найбільша свобода в нас, і це не похвальба, це так, найбільша свобода. Тобто, навіть якщо це буде пролонгація в часі, все одно ви добудете те, що від вас потрібно. Хочу вас лише застерегти у тому, що архівні працівники, вони – це надзвичайно консервативна сфера, середовище. Вони дуже, як квочка над курчатами, вони дуже тремтять над своїми документами. І зрозуміло, чому? Тому що найчастіше це документи, які вже більше ніде не повторюються. Це унікальні, називаються особливо цінні документи. І до цих документів треба особливо бережно, бережливо ставитися, тому що в іншому разі вони можуть пропасти. Вони бояться і сонячного світла, і зміни температури, і зміни вологості ці документи, часто вже затухаючи. Тому що минуло 70, 80, 90, 100 років, і вже і папір трухне, і надруковані якраз на друкованій машинці того часу також блякне текст, і вже складно його читати. От, можуть вам видати електронні якісь копії в деяких архівах, залежить від архіву. Можуть бути електронні, можуть бути фільмокопії. В спеціальних апаратах дивитися ці фільмокопії от, цих оригіналів. Це для того, щоб не псувалися оригінали документів. Ну, тим не менше, ви все те, що потрібно, з них прочитаєте і можете замовити там по прескуранту, там все є прескуранти, госпрозрахунок. Ви можете замовити копію будь-якого документа, ті, що вважаєте за потрібне. Ще хочу вам показати, в мене літератури вдома надзвичайно багато, але вони, ці книги, страшенно важкі. Я не могла багато з собою взяти, я їх притягнула на собі. От. І хочу вам показати, наприклад, таку книгу, вона вже така, бо давала користуватися багатьом людям, от, наприклад, «Книга пам'яті». Вона видана у 2000 році у Москві. Над нею працювали дві особи – Прилад Броніслав Чапліцький і Ірина Осіпова з Москви. Що це за книга? У ній біограми. По всьому Совєтському Союзі арештовувалися, репресовані були священники і миряни Римо-католицької церкви. І ось отець Чапліцький і Ірина Осіпова, я з нею теж знайома, коли ще в 90-х роках познайомилася, скромна така жіночка. Вони зібрали матеріали із різних джерел, їм допомагали дослідники з різних регіонів Совєтського, бувшого Совєтського Союзу. От, і вони зібрали матеріали, в тому числі тут є і фотографії. От, в мене ця книга повністю, це робочий варіант, вона в мене єдина. Я її сама добула у костелі, що на Грузинській Москві. Там є крамниця, от, і для мене це дуже важливо, вона і покреслена, все, тому що навіть до публікації треба ставитися з величезною обережністю. Автори також часто допускають помилки. Інформацію треба звіряти. Помилки в написанні прізвищ, в якихось датах, все треба звіряти, перепровіряти. От, як, знаєте, як у слідчій справі, коли слідство ведуть, і тепер перевіряють думки різних людей, і злочинців, і жертв, і свідків, і все це треба ретельно-ретельно звіряти. От. Оце називається «Книга пам'яті мартіролог католіцької церкви СССР». Тут надзвичайно багато є інформації з дієцезі, яку ви представляєте. Дуже багато. І представників духовенства, і мирян в тому числі. От. Оце... Я думаю, що вона є. Можливо, це в інституті Томина Квінського вона також повинна бути. Обов'язково вона мусить бути. Хотіла вам також представити дуже давно видана книга. Незнайома з автором, в Житомирі видана Юрій Білоусов. Називається «Київсько-Житомирська римсько-католицька єпархія». Це один із першопрохідців
Також у Житомирі в 2000 році називається «Історичний нарис». Тобто тут немає такої цілісної оповіді від першого слова і до останнього. Де є цілісна, а де є фрагменти оповіді. Але людина дуже ретельно опрацьовувала ті матеріали, що на той час були доступні. Я не знаю, чи це професійний історик, чи ні. Мені не доводилося з ним спілкуватися. Надзвичайно цінна праця, хоча також є багато фактичних помилок, від чого не вільний жоден дослідник, який є першопрохідцем, скажімо так. Але ця книга буде для вас дуже цінна, якщо ви її прочитаєте від початку до кінця, і, можливо, ви знайдете інформацію саме по тій місцевості, де ви працюєте. Хочу вам показати, хотіла б ще також сказати, що історією парафій здавна займалися священники. І не тільки в Україні, а в різних країнах, і не лише римокатолики. Зокрема, наприклад, я вже не везла сюди, в мене є книги історії парафій Поділля, і Волині, і Київщини, які написані православними священниками в 19-му і на початку 20-го століття, а зараз ці книги переведені. Чим вони, наприклад, можуть бути для вас цікаві, ви побачите, як інші люди працювали. Як вони писали, хай це православну парафію, але як вони описували. Окрім того, щоразу вони обов'язково торкалися, якщо у цьому селі, наприклад, була ще і римокатолицька парафія, вони обов'язково про це згадували і писали, скільки римокатоликів є в цьому селі. І який є саме костел, в якому коли він, допустимо, збудований. Скільки там священників, допустимо, працює. Тобто, хоча ці книги присвячені православним парафіям, але там є дуже багато про римокатоликів, і також є історія цього краю, цього села. Найперше, що вам, мені здається, з чого треба розпочинати вам роботу, це ознайомитися із загальною історією. Історія вашої парафії не може бути вирвана із загального контексту. Ні в якому разі. Римо-католицька церква не діє у вакуумі. Вона діє серед населення, не лише серед своїх віруючих. Вона враховує всі і політичні обставини, і все решта. І вам необхідно заглибитися в історію України, в історії регіону, де ви мешкаєте нині, і навіть загальносвітову історію. А чому? Тому що якщо дієцезія заснована 700 років тому, то ви розумієте, що за ці 700 років відбувалися грандіозні зміни. І відбувалися дуже великі, значні історичні події, які мали значення глобального навіть характеру. Наприклад, Перша світова війна, Друга світова війна. Вони ж торкнулися ваших парафій. Обов'язково. Як вони позначилися? Оце вам якраз і треба відобразити. Зокрема, якщо, наприклад, ближче брати, не заглиблюватися в 700 років історії 19 століття, от на території Волинської і Київської губернії відбулися, зокрема, також повстання польські, антицарські. 1830-1831 рік, згодом 1863-1864. Це політичні події, військові дії. Водночас Римо-католицька церква мала серйозні наслідки від цих подій. Як парафії, так і духовенство, і навіть ієрархи. Хто був страчений, кого заслали до Сибіру, де були скасовані навіть, наприклад, стосується Кам'янецької єпархії. Після одного з повстань її фактично закрили і приєднали до Луцько-Житомирської єпархії. І вона, як самостійна одиниця, велінням указу царя, імператора Росії, вона була ліквідована. Звичайно, що у апостольській столиці це рішення, з цим рішенням не погоджувалися. Але де-факто було так, що садиба єпископа була одна, в Кам'янці вже її не існувала на той час, а була начебто були парафії тільки окремі.
Так само і в Луцьку не існувало садиби єпископа, а лише в Житомирі. Так само перенесення, наприклад, садиби. Чому свого часу, от при Катерині II, єпископ римокатолицький змушений був переїхати із Києва до Житомира? Це ж факт. Тому що це йдеться про те, що в Києві була резиденція православного митрополита, і така була політика російського уряду, що там, де знаходилася резиденція православного ієрарха, там не повинна бути резиденція ієрарха римокатолицького, а завжди десь на периферію, десь на якусь провінцію змушували переїжджати. От, зокрема, наприклад, на всій території Російської імперії була єдина митрополія. В 19 столітті і до розпаду Російської імперії в 1917 році була єдина митрополія. Називалася вона Могильовська. І садиба митрополита знаходилася в місті Могильові, Білорусі. Це формально. Хоча митрополит сам перебував насправді у Санкт-Петербурзі. Але формально він резидував у Могильові. І його і титул був Могильовський митрополит. От. Так само було і з Луцько-Житомирською дієцезією, яка з Київської перетворилася на провінційну, не там, де було генерал-губернаторство. Ще хотіла вам показати, як інші римокатолицькі священники писали історії своєї парафії. От, наприклад, це переведена у 2000 році, в Німеччині, в Нюрнберзі, переведена книга, яка була видана на початку ХХ століття. Це німецький римокатолицький священник Конрад Келлер, який жив на півдні України. Тоді там функціонувала Тираспільська дієцезія римокатолицької церкви, яка була створена в середині ХІХ століття за угодою, конкордат навіть був укладений між російським урядом, царем і апостольською столицею, була Тираспільська дієцезія. Вона була створена спеціально для віруючих римокатоликів німецького походження, колоністів. Ті колоністи, які були запрошені російськими царями освоювати дикі степи півдня України, Причорноморське, Північного Причорномор'я і Приазов'я і Поволжя. От. І от оцей священник Конрад Келлер, окрім того, що провадив свою безпосередню діяльність у парафіях, куди його призначали, він також потихеньку писав історію тих парафій. І він зумів підняти, бачите, то це лише присвячене це Дідойчен колоніен інзюд Русла. Тобто це фактично Україна, Південна Україна. А він ще один такий том видав. Йдеться про Римокатолицьку церкву в Поволжі. Та частина Тираспільської дієцезії, яка існувала на території Росії. От. І все це він робив в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Зумів зібрати матеріали і ретельно описати практично кожну парафію, яка існувала. А таких парафій було десятки. От. Якщо зважити на те, що німці-колоністи, які жили на півдні України, їх було 600 тисяч, із них понад третина були римокатоликами, і були величезні парафії по кілька тисяч мирян віруючих, то він якраз зумів зібрати і як були засновані, і хто приїхав, і списки навіть перших поселенців, які приїхали з території Німеччини, і як розвивалися ці парафії, коли був збудований перший храм, з якого матеріалу, деколи саману або землянка була, от, в якому році, хто доклав до того зусиль, чи це були миряни, чи, можливо, уряд, чи якісь представники правлячої еліти, по-різному траплялося, чи ці ж колоністи, які згодом розбагатіли і стали будувати такі, в кінці 19 століття вони всю територію півдня України в своїх колоніях забудували монументальними храмами, які навіть звичайною церквою, костьолом неможливо назвати. Це були фактично собори, це були копії соборів із тих місцевостей Німеччини, звідки вони приїхали. І зараз багато цих
напівзруйнованих соборів стоять пусткою, напівзруйнованих у нас на території нинішньої Одеської і Миколаївської, Херсонської областей. Доводилось мені бувати там, бачити. Якась частина передана в руки Православної церкви. І ці храми функціонують як православні церкви, що є позитивного в тому, що вони не зруйновані, що там якісь робляться ремонти. І здебільшого я там зустрічала православних священників, які ставляться з розумінням до історії, колишньої історії саме цієї місцевості, того, що там жили німці. Зараз там німців немає. Доводилося зустрічати тільки окремих людей із німецькими прізвищами, які, ну так, навіть і не дуже хотіли признаватися у своєму походженні. От. А здебільшого ті колишні німецькі римо-католицькі парафії заселені виходцями із Закерзоння, із західних областей України, які підпали під переселення. Це колишні греко-католики, яких насильно Сталін переселив на місце депортованих німців півдня України. І вони це пам'ятають. Я ще бачила там старше покоління, і вони це пам'ятають, що як їх переселяли в кінці 40-х, на початку 50-х років, 50-51-й, плачуть. І у тих храмах, колишніх римо-католицьких, які збереглися, які функціонують як православні церкви, видно все ж таки спадок католицизму. По символіці не все зруйновано. От, дуже багато. І це відзначають, наприклад, мені доводилося бути там у групі німецьких дослідників цих питань, то німці якраз до мене зверталися. От, Наталя, скажи, пожалуйста, а почему вот эти православные храмы не похожи на другие православные храмы? А там, ну, от видно, що символіка якраз багато дуже збереглося від католицької. І біля тих, деяких біля тих збережених храмів встановлені пам'ятки, пам'ятники. Такі серйозні пам'ятники, як правило, на кошти репресованих німців і їхніх нащадків, де перечисляються якраз ті жертви. І говориться про те, що це колись тут була римо-католицька община, приход, і що з неї сталося, дуже такі короткі у вигляді епітафії. Так що я кажу, що це ваша робота майбутня по створенню історії парафії, ви вже не будете першопрохідцями, ці лаври ви вже не пожнете, тому що було багато ваших колег і попередні десятиліття і століття, які цією справою займалися, і в них вже можна повчитися. І німецькомовна є література, і україномовна, і польськомовна, достатньо багато. От, ваші колеги, наприклад, із Фастова, я їх дуже хотіла похвалити, сподівалася, що вони сьогодні будуть, але, на жаль, немає. От, коли вони готувалися до сторіччя свого храму, то провели цілий цикл заходів. Вони дуже добре підготувалися, старалися і, зокрема, провели конференцію наукову, запросили науковців з різних країн. Приїхали і святі отці римо-католицькі, і приїхали науковці з Польщі, з України, зокрема, наскільки я пам'ятаю, і на території в приміщенні місцевого Фастівського краєзнавчого музею провели конференцію. Вона, здається, була навіть дводенна. От. І матеріали цієї конференції вони видали у вигляді ось такої книги. І доповідачі торкалися не лише близьких, скажімо, подій, відносно близьким 20 століття. Тут є і про єпископа Верещинського, і про інших. Тобто у нас в Україні, в Польщі є немало дослідників, які займаються питаннями історії Римо-католицької церкви на цих територіях, на Київщині і взагалі в Україні, і різних-різних періодів. Я також можу цю книжку залишити, щоб подивилися. І ці публікації можуть багатьом із вас пригодитися. От. Які можу, які не можу залишити, тому що є деякі в одному примірнику і з величезними труднощами добуті. От про подолання справжніх труднощів свідчить, допустимо, ця книга. Це німецькомовна, вона видана в 1980 році у місті Штутгарт у Німеччині. Її видав Йозеф Шнур. Світська людина, це не священник.
Називається вона «Церкви і релігійне життя російських німців. Католицька частина». Він видав ще і протестантську частину. У мене її немає. Наукові дослідження. Мої наукові інтереси цього не стосуються, а католицької стосуються. Мені німці добули і передали свого часу цю книгу. Також людина, перебуваючи у тодішній Федеративній Республіці Німеччини, 1980 рік це вже видано, а збирав він ще задовго матеріали, він зумів зібрати багатющу інформацію з історії римо-католицьких парафій півдня України за 19 і за 20 століття. Тут дуже багато є фотографій і інтер'єрів костюлів, кірх цих німецьких католицьких, і фотографії ієрархів, і священників, і групові, і одиночні, і з різних, скажімо так, сторінок життя цих парафій різних. От. І, звичайно, що він не зумів на той час, такі були умови, що не зумів з'ясувати долі, наприклад, репресованих, багатьох репресованих священників, німців і не німців. Але вклад він зробив величезний. От, фактичного матеріалу тут надзвичайно багато. Чому я взяла цю книгу сюди? Щоб вам продемонструвати, що навіть на віддалі від України, не маючи доступу до архівних джерел у Совєтському Союзі тоді, все-таки людина могла зібрати матеріал і створити ось таку книгу, дуже цінну. От, для вас, наприклад, якщо на контрасті розглядати, то для вас вже завдання буде надзвичайно набагато легшим саме по собі. От. Ще хотіла вам показати найсвіжішу книгу, яку я кілька днів тому в суботу привезла із Киргизстану. Там минулої неділі відбувалися урочистості з нагоди 50-річчя парафії, римо-католицької парафії, офіційно зареєстрованої в 1969 році у тодішній столиці Киргизстану, в місті Фрунзе, тепер це Бішкек, столиця Республіки Киргизстан. І на ці урочистості мене запросили оці єзуїти, тому що колись так сталося, що я опублікувала статтю, це вже було 17 років тому, про настоятеля цієї парафії. Настоятель сам родом із України, німець етнічний, народився на території нинішньої Одеської області і був репресований в 1934 році, засланий у Сибір, де йому вдалося, він був ще молодою людиною, йому вдалося вижити. Із усіх, хочу вам відзначити, що із усіх римо-католицьких священників, які були репресовані на території Совєтського Союзу в 30-х роках, Другу світову війну вдалося пережити лише для 11 осіб. З них шестеро – це етнічні німці. І, зокрема, патер Міхель Кюлер, наш земляк з України, який після того, як відбув усі терміни покарання, а покарання він відбув лише за одним звинуваченням. Звинувачення полягало в тому, це офіційно написано в документах НКВД, воно полягало в тому, що коли був Голодомор 1933 року, то він, це Святий Отець, і його колеги з інших парафій зверталися до благодійних організацій у Німеччині з листами, з проханням допомогти тим парафіянам, які помирали з голоду. Результат був, благодійні організації з Німеччини присилали в вигляді переказів гроші для у ці села на конкретні прізвища, бо ці святі отці повідомляли прізвища людей. Можна було конкретно для людей отримувати ці перекази. Вони присилали по кілька марок, але за ті марки можна було піти до магазину так званого Торксіну. Така була система, мережа торговлі з іностранцями. Там можна було або за золото, за якісь дорогоцінності і за валюту іноземну, можна було купити елементарні продукти. Борошно, оселеці, шматочок ковбаси, якусь крупу. От завдяки цим листам парафіяльних священників вижили
багато, десятки їхніх парафіян і їхніх сусідів, також не римокатоликів і не німців. Допомагали всі. Але там була катастрофа на загал. Наприклад, коли його заарештували в 1934 році і провадили допит, це зафіксовано у протоколі його допиту. Було одне питання до нього, як він допомагав своїм парафіянам. Він сказав, що він змушений був звертатися з листами в Німеччину, тому що за одну добу йому, за один день йому постійно доводилось ховати мінімум 3-4 померлих від голоду його парафіян, а найчастіше по 8-10 осіб. І всього лише за 1933 рік із 2000 його парафіян померло від голоду 256 осіб. Тільки від голоду. От. І от звинувачення звучало так, що за те, що він писав оці листи і опорочив страну соціалізму, першу страну робочих і крестьян, опорочив перед глазами капіталізму, от, то йому дали 10 років заслання. Але це ще було порівняно з іншими святими отцями, яких також одночасно з ним заарештували. Це ще було легке покарання, тому що спочатку їм призначили смертну кару, яку швидко замінили на 10 років концентраційних таборів. І ці концентраційні табори майже ніхто не пережив. А йому вдалося пережити. І він згодом в 1957 році вийшов уже на пенсію, йому сповнилося 60 років. Він працював в Сибіру, повертатися за Урал не дозволяли. От. І не тільки він, але і більшість німців, які були депортовані з європейської частини СССР в роки Другої світової війни, вони вирушили на територію Казахстану, їм дозволили. От, була така інституція в Совєтському Союзі, хто старше покоління, ви пам'ятаєте, пропіска. Тобто режим совєтський, він повністю контролював міграційні процеси. Самій людині поїхати, обрати місце свого проживання добровільно і дістати на цей дозвіл від влади було дуже непросто. Особливо, коли йшлося про тих, хто зазнав тих чи інших репресивних заходів, був об'єктом цих заходів держави. А такими були фактично всі етнічні німці, тому що ці совєтські німці – це був не одного разу, кілька разів репресований народ, до якого застосовувався принцип колективної відповідальності. І от і цей патер, духовний наставник, і його парафіяни, частина переїхали, понад 100 тисяч, переїхали на територію Совєтської Киргизії. Їм дозволили 50-ті роки переїхати у цю богом забутий куточок в високих-високих горах. 2000 над рівнем моря, 3000 над рівнем морем села, аули. І мусульманське оточення. Причому не просто мусульманське оточення, а інша цивілізація. Це кочівники, які лише-лише почали осідати. Ну, кілька десятиліть на той час минуло, як ці кочівники почали осідати. Це зовсім інші люди з іншою ментальністю. І от серед них оселилися німці. Німці – римокатолики. І оцьому отцю Кюлеру вдалося зареєструвати, аж в 1969 році вдалося здобути дозвіл на реєстрацію цієї громади і навіть купити хатинку на окраїні міста Фрунзе для того, щоб створити в цій хатинці храм скромний. А потім він уже на початку 80-х років, йому Бог дав довго життя, він навіть зумів своєю громадою з парафіянами збудувати там більший храм. І він зараз існує. Він скромний, але якщо зважити на те, що це абсолютно мусульманська країна, то вони досягли, римокатолики досягли дуже великих успіхів у своїй діяльності. Єдине, що коли вже воз'єдналася Німеччина, то після того і ще до того римокатолики і німці стали виїжджати масово в порядку. І зараз у громаді, де раніше було 99% парафіян німці етнічні, вона дуже чисельно стала меншою, скоротилася, і німців дуже мало залишилося. Ну, звичайно, що і патер Міхель Кюлер уже давно помер у віці 86 років. Але нині там працює місія.
місія отців-єзуїтів, і от вони влаштували урочистості з нагоди 50-річчя. Дуже плідно попрацювали. Було богослужіння, звичайно, у храмі, навколо храму. Оскільки це мусульманська країна, то за межі подвір'я храму вони не виходили, якихось гучних таких урочистостей не було, але з'їхалися і ієрархи, і духовенство із кількох сусідніх країн, особливо з Казахстану, з Росії, були представники духовенства із Італії також. Дуже гарно було відзначено, тепло. І вони організували кілька альбомів видання і книгу. Книга сповідів саме цього настоятеля. Поки він ще був живий, він в останні місяці свого життя він присвятив написанню оцих своїх спогадів, де дуже багато описав і про своє походження, і, зокрема, про ту парафію, де він живе, історію цієї парафії. От. Це я вам хотіла показати як приклад того, як люди долають труднощі, коли вони живуть у цивілізаційно чужому середовищі, надзвичайно складному для римо-католиків, і тим не менше, все можна зробити. Можна організувати урочистості, можна організувати конференцію. Конференція була організована на базі місцевого університету. Були залучені і кафедри там, викладачі декількох кафедр, в тому числі киргизи, не лише російського походження чи слов'янського походження викладачі. Хороші дуже були доповіді. Звичайно, що киргизи не займаються дослідженням християнства на території Киргизстану, хоча там глибокі корені християнства. Вони не займаються дослідженням Римо-католицької церкви, історії там. Але вони, наприклад, робили доповіді робили киргизстанські археологи про пам'ятки давні, про пам'ятки раннього християнства, які залишилися на території Киргизстану. От, виявляється, що їх доволі багато. Звичайно, що, на жаль, майже всі вони зберігаються в Ермітажі, от, але не на території Киргизстану. От, але, тим не менше, ось говорилося навіть про початки. Тобто не про 700 років, а про більше ще. Тобто перші століття християнства. От, там 4 століття, 5 століття від Різдва Христового. От, вже були перші християни. Це не були киргизи, це були прийшлі люди, але тим не менше були, і навіть і дехто з місцевого населення також приєднувався до християнства. От. І були доповіді на різну тему, на різні теми, і також про християнство, і про заснування цієї парафії. От. Мені довелося розширити, скажімо так, рамки оцих спогадів отця Михайля Кюллера, оскільки свого часу, поки готувалися ці спогади, мені надіслали верстку оцих спогадів з проханням, щоб я зробила примітки, підредагувала, можливо, щось внесла, якісь доповнення. От, і тому, опрацьовуючи цей текст до його публікації, я зрозуміла, на яких питаннях треба буде зупинитися під час цих урочистостей, про що доповідати для учасників цих заходів. От, і так і доповідала про те, що залишилося між рядками, за кадром оцих спогадів настоятеля цієї парафії. А настоятель парафії був змушений дуже обережно ставитися до кожного слова у своїх спогадах. Хоча він вже був на схилку своїх літ, але він, очевидно, остерігався за долю своєї парафії, своїх парафіян. І тому про найжахливіші сторінки репресій він висловлювався надзвичайно коротко, без деталізації і дуже обережно. Ну, а я взяла на себе вантаж отакий розповісти про це детальніше. І через те повідомили на конференції те, що сталося. Матеріали тої карної слідчої справи архівної, яку знайшла в архівах СБУ, от, оце розповіла про для учасників тих обрядів. І знову ж таки, чому я вам демонструю цю книгу? Знову ж таки, для того, щоб показати, що можна рухатися вперед і створювати. Для вас це вже буде порівняно із
прикладами інших священників на інших територіях колишнього Радянського Союзу. От, для вас буде це набагато легше. От. Окрім того, хотіла вам показати, я не знаю, чи бачили ви ось такі журнали коли-небудь. Вони називаються «З архівів ВУЧК, ГПУ, НКВД, КГБ». Вони видаються з початку 90-х років. Цим займається група українських істориків. Це публікації на підставі вивчення архівних джерел. Архівних джерел не простих, а створених репресивними органами. Ось оцей примірник – це спецвипуск. Спеціальний випуск, він присвячений лише одній темі – влада і костюм в радянській Україні з 1919 по 1937 рік. Римо-католицька церква під репресивним тиском тоталітаризму. Це збірник документів з великим вступом до них, з розтлумаченням, про що тут йдеться, великий вступ, і в кінці біограми багатьох, дуже кількох десятків священників, про яких йдеться у цих документах. Уточнені, тому що особисто цим збірником займалася я. Це моя робота, коли йдеться про наукові пошуки і про опрацювання самих документів. Єдине, чим я не займалася, це пошуком коштів на видання. Цим я не займалася. Цим займалася благодійна організація, з якою я фактично майже і не контактувала. Вони взяли до роботи, до видавництва, видали. Було видано у 800 примірників, чи 1000 примірників було видано. Вони розійшлися надзвичайно швидко, миттєво. Чомусь не знаю, хто найбільший був споживач цієї інформації. І тоді оці домініканці проявили бажання і профінансували видачу ще видання ще одного, ще 800 примірників. Тобто загалом було видано 1800 примірників оцього збірника документів. От. І я сподіваюся, що ви зможете. Він є в інтернеті. Не обов'язково мати його в паперовому вигляді. Я вам на аркушиках, ось я роздрукувала. В самому низу тут є адреса електронна, яку можна задати в Гуглі, і можна знайти майже всі примірники різних видань, різних цього журналу. Він видається з різною частотою, був задуманий, як мав двічі на рік виходити, але в 90-х роках були серйозні труднощі, і він виходив коли раз на рік, коли трішки частіше, бувало всяк. От, це не державне. Воно не фінансується державою. І коли за Януковича намагалися закрити цей журнал, і щоб він не працював, більше не з'являвся, то їм це не вдалося. Через те, що воно не фінансується державою і ніяк не залежить від держави. Це добра воля, фактично волонтерська діяльність українських дослідників. Українські дослідники працюють безкоштовно для того, щоб опублікувати ці матеріали. А для того, щоб він з'явився у паперовому вигляді, надрукований, це роблять благодійні, недержавні фундації. І через те журнал далі продовжує існувати, витримав, скажімо, отой тиск влади. Я для вас, тут можна буде роздати, роздрукувала адреси кількох архівів, оскільки йдеться про те, що ви мешкаєте в кількох областях, то тут є адреси архівів в Києві, кількох центральних архівів і кількох обласних архівів, до яких ви можете звертатися. От. І коротенько деяка література, в першу чергу та, яку я вам демонструвала. От. І хотіла ще останнє, щоб вас не затримати, хотіла показати вам ось таку товсту, дуже грубу книжку. Таких томів видано вже понад 120. Це теж безкоштовна, добровільна робота українських істориків-дослідників. Працює така собі недержавна організація,
як головна редакційна колегія науково-документальної серії книг «Реабілітовані історії». «Реабілітовані історії». Вона була задумана українськими істориками на початку 90-х років для того, щоб повідомити для суспільства про те, що сталося за часів тоталітаризму. І не просто якісь, хоча це цінно, не просто статті, якісь публікації, а біограми репресованих осіб. По кожній області, в кожній області працює частина цієї редколегії філія. Там інколи і беруть участь і чиновники, але головне, що це місцеві історики працюють. Їх курують, допомагають їм, щоб це було в єдиному якомусь стандарті, в якихось рамках видавалося, допомагають головна редколегія, яка знаходиться в Києві. І за кожною областю закріплений історик фаховий, доктор наук, який туди приїжджає, дає якісь поради, консультує місцевих істориків. І от за якихось 10-15 років, років 15, видано понад 150 томів. Це в сумі по всій Україні. По деяких областях ще взагалі не видані. На величезний сором не видано по місту Києву. Ми не можемо пробитися до місцевих чиновників. Вони кажуть, що, може, й не треба. Є по Київській області всього 2 томи, по Донецькій області є 9 томів репресованих. Чому вони вас повинні зацікавити? Була така акція, і не одна, була така акція в 1935 році, як виселення антисовєтських елементів із приграничних територій. Це йдеться якраз про ті території, де ви працюєте. Новоград-Волинський район, зокрема, Овруцький район і інші. І навіть і Коростишів, і Житомир підпадали під тим. Виселяли всіх людей. Переважно це були етнічні поляки або етнічні німці, етнічні чехи. Але також дуже часто етнічні українці. Але переважно етнічні поляки. Це предки ваших парафіян. Вони були всі, їх були сотні тисяч, насильно переселені спочатку в 1935 році на території кількох інших областей. В першу чергу йдеться про Донецьку, Луганську область, про Херсонську область, Миколаївську, туди, де були дуже важкі природні умови. Солончаки, шахти і так далі. В 1937 році ці люди жили, як правило, в землянках. Вони не мали своїх помешкань. Працювали на дуже важких роботах. Наприклад, на Донбасі вони, ці селяни із Новоград-Волинської, Житомирщини нинішньої, вони були вирвані із своєї природи, свого середовища і переселені в індустріальне середовище. І працювали в найжахливіших умовах. Там, де варили метал, добували вугілля, хімічні були виробництва, абсолютно нічим не захищені. Жили в землянках, сім'ї їхні роз'єднали. Чоловіки працювали, брати розвезли по різних областях. От кого в Донецьку область, кого в Луганську область. Десятки, сотні кілометрів їх роз'єднували. Чому я вам про це розповідаю? Їхні прізвища треба виявити. Треба листати аркуш за аркушиком. От, наприклад, томи Донецької області, вони всі теж є в інтернеті. На цьому сайті, що я зазначила в цьому аркуші. І ви там побачите назви тих сіл, де ви працюєте. І прізвища оцих знайомих, прізвища цих людей. І це колишні парафіяни вашої церкви. В 1937 році для совєтської влади було мало того, що переселили, то сталося зовсім ще жахливіші речі. Був виданий так званий польський приказ 00485, німецький наказ. В Кремлі був виданий Сталіним і Єжовим. Був виданий ще німецький наказ 00439, був виданий наказ 3 00447 о боротьбі з антисовєтськими елементами. Під оцей копил можна було підвести будь-кого.
і стали арештовувати чоловіків. Молодих, навіть комусь 17 років, 20, і старих. Чоловіків майже всіх розстріляли. Жінок, як член і дітей, як членів сімей ізмінників Рудіни, ЧСІР, таке скорочення було, вислали до Казахстану, за Урал. Тобто тепер ми знаємо, чому в Казахстані дуже багато є римо-католиків польського етнічного, українського етнічного, німецького етнічного походження. Це наслідки, як правило, отих акцій, які були здійснені в 1937-38 роках. Наприклад, там село Довбиш, там, де був Мархлєвський національний польський район, ну, фактично до ноги були всі виселені. І потім чоловіки розстріляні. Ну, це був найсправжнісінький геноцид. Сім'ї роз'єднували і знищували по кілька поколінь. Були такі сім'ї, що знищували батька і всіх синів. Навіть якщо це було троє, четверо, п'ятеро синів. І отут вони є часто в цих списках. Це не 100% знання, тому що 100% дуже складно, бо йдеться про сотні тисяч репресованих людей. Це не 100%. Але робота далі триває. Але для вас, святі отці, це дуже велика поміч. Звичайно, що це марудна робота. Але ви можете повибирати. Я, наприклад, коли мені треба, от зараз я працюю над складанням списків репресованих чехів. Репресованих на території, я поіменно їх виявляю, зокрема, і по цих документах, і по цих публікаціях. Звичайно, що в першу чергу база – це архівні документи. Я беру оригінали архівних документів, де написано прізвище людини і як її покарали за те чи інше. І звіряю також із цими томами, дивлюся, чи потрапили ці люди до цих томів, і чи правильно відображена інформація про цих людей в цих томах. Бо дуже важливо нам правильно подавати інформацію, не перекручувати прізвищ, не перекручувати всіх інших даних про людину. Я, мабуть, вже забрала дуже багато часу. Вибачте, будь ласка. Дякуємо за доповідь. Знаєте, завжди є обставини, які перешкоджають, думаю, погода своє робить, і тому... Але все ж таки, ця тема настільки цікава, що, думаю, багато з нас багато цікавого знали і відкрили для себе можливості. Вітаємо Ксецю серед нас. Зараз буде перерва, наступне заняття в нас буде без 15:05, 16:45, через півгодини. Ще одне прохання, є листочок з ручкою, щоб ви записали свою присутність. Ми зустрінемося.